Всім привіт! Вчора Манчестер Юнайтед та Арсенал зіграли свій товариський матч в Нью-Йорку. Але коли ми говоримо про Арсенал та Манчестер Юнайтед, то про яку взагалі товариську гру ми можемо говорити? Тож, будь ласка, сідайте, лягайте, як вам зручно. Давайте поглянемо, що там відбувалось. Мене звати Сіма, ви на каналі Simon Say. Підписуйся, став лайк, вподобайку, відкомент, і ми полетіли. Артета цього разу виставив одразу всіх своїх новачків у склад. Тімбер, Деклан Райс та Гаверс вийшли з перших хвилин. Кай Гаверс грав на позиції вісімки, щось плюс-мінус схоже на Граніта Джака, але більше про атаку. Плюс він також виконував частенько той функціонал, про який ми говорили в цьому відео. Тут зверху, або тут буде зверху посилання. Можемо помітити в цьому скрині, що при пресингу Гаверс піднімався і створював з Енкетіа перший пресинг. Про Тімбера можна сказати, що це буде можливий функціонал Зінченка, але справа. Наприклад, коли Зінченко відсутній, то Тімбер може виконувати роль Зіни. Неодноразово по ходу матчу було видно, як Тімбер зміщується при білдапі в опорну зону і перебував при володінні весь час там. Раніше, коли був тільки Зінченко, ми такий функціонал могли бачити тільки на лівому фланзі. Тепер при наявності Тімбера ми можемо таке бачити і на правому фланзі, і це додає варіативності та гибкості складу. Манчестер Юнайтед вперше випустив плюс-мінус щось схоже більше вже до основи. Вийшов Бруно Фернандеш, Гарначо, Люк Шоу, Решфорд та Казаміра в другому таймі вийшли. Цей склад знову залетів Кобі Мейно, чому я дуже щасливий. Третю гру грає на зборах і поки на рівні дуже. Думаю, що Тен Хаг все-таки залишить його в обоймі на цей сезон. Гравець не просідає, не пливе і тримається психологічно дуже добре. Манчестер Юнайтед міг вже на 5-й хвилині відкривати рахунок. Люк Шоу довгою передачею робить закидання з флангу. Бруно вривається і підбирає під себе і віддає у 14-ту зону, де Ентоні пробиває невдало. Арсенал відповів вже на 7-й хвилині, Мартінеллі змістився і пробив майже над 9-кою. На 11-й хвилині Арсенал створює дуже гарний момент. Сака та Нкетіара зібрались у стіночку з захисту Манчестер Юнайтед. Сака прострілює під удар Мартінеллі, той влучає у партнера, рикошет і знову удар. Але знову не забиває. До 29-ї хвилини плюс-мінус взагалі була рівна гра між Манчестером та Арсеналом. Не можна було сказати, що були якісь перекоси в ту чи іншу сторону. Просто команди грали в свій футбол. Але на 30-й хвилині гол прийшов з неочікуваного моменту. Хітно вибиває у вільну зону, Кобі Мейно чіпляється, зберігає м'яч і віддає на Бруно. Трошки протягує і б'є неочікувано хльостко з лівою у площину і гол. Це знову і знову показує, що ніколи і нікому не можна давати можливість бити, бо майже всі вже вміють бити з таких зон. На 37-й хвилині Габріель не зміг зрозуміти, що робити з м'ячем. Після довгої передачі від Ван Бісаки відскакує до Санчо, і Санчезос, як каже мій друг, таке не прощає. На швидкості відривається, протягує і б'є у ближню. На другий тайм Тен Хаг знову змінює весь склад, як ми це бачили в матчах з Ліоном та Ліцом. Вийшов Решфорд, Каземіро, Ліндельоф та навіть Магуайр. Каземіро вийшов в якості кепа. У Арсенала по стандарту заміни відбувались у 60-й хвилині. Артета намагається на зборах робити темп, навантаження та витривалість по темпу гри в чемпіонаті. Після години матчу Артета вже робить заміни. Вийшов Джезус, Парті, Бен Вайт і трошки пізніше Жоржиньо, Тросард, Смітроу та В'єра. Артета дав зіграти тріо Едегор, Гаверс та Райсу разом одну годину. Поки що потрібен час, щоб зігратись, зрозуміти новим гравцям бачення та вимоги, але на це все потрібен час. Райс ніколи не грав з партнерами-вісімками, Гаверс давно не грав на позиціях, де колись він грав у Байері. Потрібен деякий час, за один матч нічого не будується. Видно, що Манчестер Юнайтед трошки був більш переналаштований на гру. Було видно, що в деяких моментах гравці вмикали накал АПЛ. Але це ж товариська гра. Я думаю, що пару таких підкатів можна було і уникнути, на мою думку. Манчестер Юнайтед у другому таймі віддав м'яч Арсеналу і ефективно захищався. Було пару непоганих моментів у Арсенала та Манчестер Юнайтед. На 51-й хвилині після розіграшу штрафного Едегор віддає укарний майданчик на Нкетю і проходить удар поруч зі стійкою. Другий момент навіс від Едегора і Гаверс є головою, але якби зміг пробити у нижній кут, то момент був би набагато небезпечніше. У Манчестер Юнайтед також було два непоганих моменти. Перший, коли Далот переступами розхитав і прострілив на вільного Решфорда, і той в дотик бив. І майже в кінці зустрічі провал на лівому фланзі Арсенала, і Факундо Пелістрі вибігав на ворота, але не зміг добре використати свій момент. Найвищу оцінку отримав Бруно Фернандеш 7,6 у Манчестер Юнайтед, а у Арсенала Едегор 7,4. Ось такий був матч між Манчестером Юнайтед та Арсеналом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам матч, чи сподобався, чи не сподобався. З вами був Simon Says, мене звати Сіма. Всім пока!